Жительці села Городниця під Волочиського району Емілії Турчин-Оберишин незабаром виповниться 90 років. Вона – живий свідок Голодомору, війни, розвалу Союзу, народження незалежної України. Також учора представники влади вручили їй посвідчення учасниці бойових дій ОУН-УПА, розповідає Ірина Демчук. За свої майже 90 років жінка прожила нелегке життя. З юних років тяжко працювала, зазнала холодні й голодні роки, воєнні лихоліття та труднощі після воєнної перебудови. Більше 40 років пропрацювала вчителькою історії. Свою професію жінка сприймає не як роботу, а як покликання. Пані Емілія виховала сина, має правнука. Незважаючи на те, що жінці майже 90, вона ще сповнена сил та енергії, досі знає на пам'ять вірші Тараса Шевченка. Серед односельців пані Емілія має авторитет. Вона розумна, інтелігентна, вічлива і розсудлива. Бабуся з посмішкою згадує кожен випадок, який вкарбувався у її пам'яті. Колишній учень з Остап'я, де я 6 років працювала також, вивів своїх учнів. І я з ним зустрілася, він підійшов до мене, поцілував мене в руку і представив мене своїм учням, каже, то та вчителька, що прищепила мені любов до України. За радянської влади я прищеплювала любов до України. Там, де була можливість, я ніколи не оминала, не дивлячись на те, що я була дуже обережна, бо я зберігала в тій хаті на стриху свого чоловіка. Але там, де була можливість, а щоб передати дітям козацькі пісні, щоб прищепити любов до козацтва, до всього українського, то я шукала, де можна було якийсь вечір якогось ватажка козацького провести. Мені за то ніхто не платив, але я хотіла, щоб діти любили Україну. Людина, яка все життя своє посвятила разом із своїм чоловіком Іллем Оберишиним підготовці до того, щоб наша Україна здобула незалежність. Вона пережила дуже нелегке життя. Довелося 40 років переховувати чоловіка, тому що він був повстанець. Він був надзвичайно ерудованою, розумною людиною. Він міг стати лікарем, але так склалася доля, що він своє життя присвятив боротьбі за Україну. Разом із ним вона взяла шлюб. Дуже дивно, є її така книжка «Шлюб у підпіллі». Заступник голови обласної державної адміністрації Юрій Юрик звернувся до Емілії Турчин-Оберишин зі щирими словами привітань. Довгожителі – це жива історія нашого краю. Вклоняємося вашій життєвій мудрості, багатому досвіду, незламності перед воєнним лихоліттям. Видали посвідчення учасника бойових дій ОУН-УПА пані Емілії Оберишин, і людині, яка своїм прикладом, життєвим прикладом, є таким зразком національно-визвольної боротьби, боротьби за Україну. І дуже важливо, що саме в цьому році виповнюється 90 років. І фактично в наш складний політичний час, в час військової агресії на Сході, такі люди ще є і нам передають історію, надихають нас на боротьбу і розказують, як це було раніше, розказують правдиву історію, яку мають вивчати діти в школах і наша молодь в інститутах. Тому для нас велика честь, що ми сьогодні тут і поспілкувалися з нею. Я думаю, що її життєва історія і життєвий подвиг буде ще прикладом для наслідувань і прикладом для вивчення як істориків, так і молоді в селі. Це дуже важливо, що такі люди є, і ми, як влада, будемо завжди опікуватися і пропагувати діяльність таких людей. Хоча пані Емілія пережила багато труднощів та незгод, але ні про що не шкодує. Бажаю усім почуватися по-справжньому щасливими. Головне – побороти лінощі і працювати. Мати велику віру в Бога – мій секрет довголіття, каже пані Емілія. А ми бажаємо їй здоров'я, радості, добра.